Містер Подушка і зірки. Колишня дніпрянка Дар'я Біла приїхала до рідного міста, аби познайомити маленьких містян з новим казковим героєм. Розповідь про пригоди містера Подушки – перша книга авторки. Текст та всі ілюстрації театральна художниця, арт-діячка, а відтепер ще й дитяча письменниця, створила сама. Під час презентації Дар'я читала книгу разом з дітьми та дарувала малечі щойно видані примірники. Хто такий містер Подушка і чи сподобався маленьким дніпрянам, дізнавалася наша Ніколь Савченко. Веду його. Ось це містер Подушка, так? Шестирічний Гліб готується до школи. Містер Подушка стане йому хорошим помічником, впевнена мама хлопчика. Дитина починає вчитись читати, йому 6 років. І я думаю, йому дуже сподобається. Дуже яскрава. Я думаю, завдяки таким яскравим малюнкам, великим літерам дитині, яка починає читати, буде дуже цікаво її прочитати. Знайомиться з новим казковим другом і маленька Уляна. Дівчинка обожнює яскраві книги, розповідає її мама Наталія. Вона любить таке, прям сидить тут і розсматриває. Да. А от таких от немає, ще не було. Це перша книжка у нас така. Про подушку. Головний герой казки – містер Подушка. Він полюбляє льодяники, обійми та запах булочок з корицею. Його найзаповітніше бажання – дізнатися, які на смак зірки. Аби втілити свою мрію, містер Подушка майструє власний скафандр та будує космічний корабель – «Зіркокусь». В одному маленькому містечку, у чарівному будиночку, от в цьому, жив великий бутівник, мрійник і найліпший друг містер Подушка. Час від часу з ним траплялись різні пригоди, які він придумував собі сам. «Містер Подушка і зірки» – не просто книга, а цілий світ. Світ незвичних винаходів і унікальних речей, розповідає Дар'я. А сам «Містер Подушка» виник раптово, додає авторка. Я дуже багато переїжджала і одного разу в готелі я побачила подушку, і мені було трохи сумно, самотньо, і я її так в руках крутила і подивилася, це ж такі ноги, це містер Подушка. Я думала, боже, який кайф, це ж містер Подушка, він є вже у всіх, він є у кожної дитини. Я подумала, це ж так класно, коли у тебе є такий персонаж, який може щось розповідати. І почала писати історії. Розповідь про пригоди містера Подушки – перша книга авторки. Всі ілюстрації Дар'я створила власноруч. Колись працювала головною художницею в Дніпропетровському театрі опери та балету. 17 років створювала костюми і декорації для різних проєктів. Під час роботи чи не найбільше надихав письменницю дитячий сміх та безпосередність малечі. Каже, тепер її черга надихати дітлахів. Я завжди розказую, що це такий довгий шлях, але я завжди мріяла, це була моя мрія. І мені здається, дуже важливо дітям розповідати, що мріяти треба, і треба йти до мрії. Знайти книгу про містера Подушку можна на полицях книжкових крамниць Дніпра та Києва, а також замовити онлайн. Наклад видання – 1000 примірників. Понад 150 з них авторка планує подарувати дітям. Перші вже роздала на презентації книги в просторі дитячої безпеки «Рожева Панама». Тут постійно влаштовують активності для дітей різного віку. Саме з такого, щоб до нас хтось приїжджав з презентацією, це вперше. У нас є арт-терапія, у нас є 3D-ручка. У нас є розмовний клуб для дітей, який називається «Життя триває». Дуже цікава штука. У нас є підготовка до школи, в тому числі англійська. «Рожева Панама» – це простір захисту дітей під час війни. Там чекають дітей-переселенців, постраждалих у трагедії 14 січня на Перемозі, а також дітей-медиків, поліцейських, рятувальників, соціальних працівників, волонтерів і журналістів. Відвідати дитячий хаб можна, заповнивши попередню анкету на фейсбук-сторінці «Рожевої Панами». Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».